Місто Куп'янськ має шанс стати найчастішим містом в Харківській області. За підтримки народного депутата України, президента громадської спілки «Соціальний рух поваги», голови партії «Відродження» Віктора Остапчука, тут запрацювала сміттєсортувальна станція. А найближчим часом на підприємстві запустять лінію зрізки пластмасових пляшок та виготовлення волокна, що використовується на виробництві синтепону. Ми з вами одразу вирішуємо багато питань. Так. Мы решаем в первую очередь экологические вопросы, потому что полиэтилен сегодня он умирает 300 лет, так, для того, чтобы он фактически так, 3 человеческих жизни или больше. Поэтому задача сегодня какая? Показать, что все вот это, которое валяется под ногами, может давать сегодня людям и пользу. И, в общем-то, это не, сегодня небольшие деньги. И я думаю, что мы бы готовы сегодня вот в каждом сельском совете, там, в поселковом совете оборудовать места для сбора мусора, так? Значить, поставити контейнера. Проблема сортування та переробки сміття сьогодні для нашої держави дуже актуальна. Екологи б'ють на сполох, Україна просто потопає у смітті, а для перегнивання, наприклад, поліетилену потрібно як мінімум 300 років. Мешканцям сіл Куп'янського району, які живуть неподалік від звалища твердих побутових відходів, урвався терпець. Постійний сморід та непридатна для пиття вода зробили їх життя нестерпним. Тому вони попросили допомоги у Віктора Остапчука. Завдяки сприянню народного депутата звалище закриють до кінця нинішнього року. Ми почали дихати чистим воздухом. 33 роки ми травилися цим воздухом. Ви бачили, ви були, нас дістало. Ми вийшли. Благодаря вам. Ми дишемо чистим воздухом. Сміттєсортувальна станція у Куп'янську – це не тільки турбота про екологію, а й півсотні додаткових робочих місць. На сортировочній ленті в бункері тут стоїть 4 дівчатки, які сортують. У кожної по 2 ячейки з боку для різних видів відходів. Тобто це пластикова бутилка, це пластмаса, це може бути стекло, це поліетилен. Дівчатки розсортировують, мусор попадає через ячейки в баки, которые стоят под лентой. И, в принципе, это весь процесс. Отходы органические, которые остаются по транспортерным лентам, выходят наружу. Где под загрузкой стоит мусоровоз, органика загружается и везется дальше на полигон. Мы сейчас изучаем европейский мировой опыт, который бы позволил нам сегодня на высоком уровне утилизировать бумагу, картон, вот эти баночки. Задача поставлена, как я его назвал, это должен быть экологическая площадка, экологический центр, который бы позволял сегодня все, что мы сегодня привозим, так его использовать сегодня на благо сегодня людей, на благо там зарабатывать деньги. Віктор Остапчук стверджує, чистота міста залежить ще від громадян. Вони повинні дбати про екологію і розуміти, навіть сміття може давати прибуток, якщо його не викидати собі під ноги, а сортувати і здавати на переробку.